Центр протидії дезінформації повідомив про нові фейки від російських пропагандистів. Напередодні кремлівські брехуни заявили, що українська сторона замінувала, нібито планує підірвати автомобільний міст Слов'янську. Звинуватити в цьому хочуть російські підрозділи, відповідальні за обстріли атомних об'єктів хочуть покласти на Захід. І більш того, кажуть, Європа починає втомлюватися від України. Центр дезінформації закликає не реагувати на жодні маніпуляції і фейки Кремля. Друзі, все у нас добре.